Bezos чи Baseus, ось такий павербенк. Це в нас модель Energic GR11. Так, з таким висувним дротом. Все прикольно, 20 тисяч мА зі швидкими зарядками, він 145 Вт, вони декларують, саме тут написано. І цей павербенк, він чесний. Я відразу кажу, що він чесний. Але чи він топовий чи ні, зараз ми з'ясуємо. І, звісно, всю доказову базу по всім стандартам швидкої зарядки, які він підтримує, зараз розпакуємо, потестуємо і, звісно, перевіримо його ємність. Тож, посилання опису під цим відео, усі посилання неперевірених продавців і на промокоди для купівлі на AliExpress у нас є такі прикольні. А також підписуємось, натискаємо дзвоник, а ми поїхали тестувати на каналі Технозон Україна чи Техномагія. Так, дивимось. Powerbank Baseus Energic GR11 20 тисяч мА, 145 Вт. Але трохи шельмують, 145 Вт потужності – це на різні порти. 100 плюс там 45 другий. Що в коробці, що в коробці? В коробці, а тут нічого немає, уяви собі. Бо тут в нас отакий дріт, він вбудований, дивись. Десь 50-60 см, ну ми точніше потім подивимось, заміряємо. Тут відразу бачимо Power Delivery 100 Вт написано, тут є ще два порти окремих. Вони і Type-C 1, вони і Type-C Out, і Type-C In. Обидва порти можуть заряджати і розряджати. Є Type-A. Давайте перевіряємо відразу, наскільки вони гарно працюють. Тут є, до речі, екранчик. Він показує, і скільки він буде заряджатися, і скільки він буде розряджатися. Ну, зараз не орієнтуйтесь на швидкість заряджання, бо в мене тут зараз обмежена зарядка стоїть. І є кнопка примусового увімкнення і вимкнення. Досить цікавий, є ніжки, можна поставити просто-напросто. Слухайте, ну так не буде, на ніжках витягуватись не буде, ну то ладно. Щось я так розмріявся. Давайте подивимось відразу на Type-A стандарти швидкої зарядки. Просто цікаво, зробимо і все, і підемо далі дивитися. Але тут, знаєте що, ми відразу побачимо Quick Charge 2 і 3, і він вимкнеться, бо він не дає ток холостого ходу, оце. А інший навіть і не увімкнеться. Головне, що там є стандарти швидкої зарядки, Quick Charge 2, Quick Charge 3, є IFC і FCP. Давайте, от я вмикаю. Тут показує зараз, давай. Подивимось, давай, 9 вольт 12. Бачиш, він вимикається, не дає, до Quick Charge приходить і все. Ну то ладно, нас це не дуже хвилює, нас більш хвилює конкретно оці порти. Будемо використовувати PowerZ. Один з найліпших зарядників, не зарядників, а тестерів, які можна знайти зараз. Давайте вмикаємо спочатку Charging Protocol, спробуємо знайти Power Delivery 3.1 і VOOC, якщо щось є, він знайде. Це така зараза, на останній прошивці, на момент зйомки він на прошивці 1.9.9. Давайте подивимось. Він, до речі, навіть Power Delivery 3.2 детектить. І ми бачимо Quick Charge 3, 2.0, 3 плюс 12 вольт, FCP 12 вольт, SCP до 12 вольт 23 Вт, AFC 12 вольт, тобто для Samsung він підходить, на повну потужність буде заряджати. Я сподіваюся, в принципі. SFCP є. Давайте далі чекаємо. Power Delivery 3.0, 100 Вт, PPS Quick Charge 5. Добре. Заявили, так заявили. Давайте відразу тестуємо швидкість, яку дає цей порт максимально. Для цього будемо використовувати навантажувач. Так. Вмикаємо навантажувач. Давай так. А так, щоб було цікавіше, тут буде видно, щоб ти не морочила собі мізки. Давайте даємо йому навантаження 40, 50, 60, 70, 80, 90 Вт, 102 Вт. 102 Вт він спокійно тримає. Дивись, у зеленій зоні. Якщо буде перенавантаження, він покаже красну. До красної 106, 107, 108, 109. 109 Вт він тримає чітко. Давайте далі. А от слухайте, з цим портом все зрозуміло. А давайте відразу перевіримо, що він може по потужності усіх трьох портів, а потім подивимось, які стандарти швидкої зарядки є у тих трьох портах. Дуже цікаво, до речі. Давайте відразу другий порт вмикаємо.
Дуже класне універсальне рішення цей PowerZ. Це дуже просто прикольно. Давайте відразу даємо. І тут також 100 Вт, до речі, буде тримати. 105, 106. Дивіться. Спокійнесенько тримає. А ну давайте. До 100. 111 навіть дає інший порт. Зелений. Так, зелений, так. Добре. Давайте третій порт вмикаємо. Є таке дійство. Давай, пішли набирати. 13, 29, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 106 Вт. Добре? Добре. Дуже. Дуже добре. Так, зараз ми перевіримо саме. Давай прибираємо прискорювач. Навантажувач. Зараз ми перевіримо конкретно стандарти швидкої зарядки тут. Давайте через автодетект. До речі, цей Powerbank підтримує FCS на всіх портах. Це універсальна швидка зарядка. Це мається на увазі порти Type-C. А мені цікаво, якщо ці in, а цей out, він буде сам себе заряджати? Мені теж Спробуємо? цікаво. Я боюся. Так, ладно, що ти думаєш, що буде? Нічого не буде. Вибух! Не буде, ти що, фу-фу-фу. Так, чекаємо. Ну, все те саме. От усі порти, як брати, близнюки. Це вона. Ладно. Так, МТК 2.0, Power Delivery 3, 100 Вт PPS. Те саме. Давайте тут спробуємо. Давайте виходимо. Давайте ще раз автодетект. Ну, зараз ми перевіримо ще цей порт і підемо вже подивимось його реальну ємність, бо ми зробили повний тест і подивимось розклад портів, де продається, скільки коштує. Все те саме, дивіться, 12 вольт, Quick Charge 3, FCP, SCP, AFC, тобто усі стандарти, ну окрім VOOC, відразу кажу, VOOC тут немає. Давайте дивимось далі. МТК PE 2.0. І є Power Delivery 3, 100 Вт PPS. Все добре, переходимо далі. Ну що, побачили? Давайте тепер, я вам відразу кажу, якщо цікаво, чим тестував, оце такий PowerZ називається у нас тестер, він називається ChargeLab PowerZ KM 003C. 003C. Посилання також у опис під цим відео для вас закинув. І давайте повернемось до павербенку. Коштує він зараз 80 баксів. Є в нас титаніум такий корпус, є сіренький, ну от як і цей, в принципі. Заявляють про 145 Вт, але також це не так, наприклад, є павербенки, якими користуюсь я. Наприклад, в мене Ugreen Powerbank, він коштує 50 баксів. От давайте відразу покажу. Коштує 50 баксів. Але в ньому 140 Вт на один порт. Тут трохи вони шельмували, і тут мається на увазі 100 плюс 45, тобто 100 Вт один порт і плюс інший 45 може видати. Але не у варіанті 3 портів чи 4, у варіанті 2 портів. 4 також буде працювати. І вони, бачите, навіть показують 100 плюс 45. Ну, ладно. Швидка зарядка більшої великої кількості девайсів, там цей дріт висувний, менш ніж банка енергетика, і так вони там все понаписували. Дуже вони роблять акцент на системі охолодження, і дійсно це можна підтвердити навіть тим заряджанням, яке є, там дуже класний коефіцієнт. При заряджанні він бере максимально, ну зараз до цього повернемось. Давайте так, один порт 100 Вт. Мені дуже цікавий розклад, бо писати можна багато, і тут вони навіть пишуть, бачите, стосовно цього охолодження, і пишуть, що воно приводить до дуже малих втрат, тобто КПД цього павербенку буде дуже великим, але воно буде тільки на заряджання великим. Ось так, таким чином. На розряджання КПД буде не дуже цікавим. Хоча воно буде чесним. На один порт 100 Вт плюс 100 Вт плюс 100 Вт по кожному з Type-C плюс дріт. 33 Вт Type-A. Ну, Type-A, він, якщо основні порти тягнуть 100, він дійсно 133 Вт дає. Два порти 145. 100 плюс 45, наприклад, Type-C 1 плюс Type-C 2. Type-C 3, вибачаюсь. Type-C 2 плюс Type-C 3 буде 100 плюс 45. А ось тут пішло USB-A плюс USB-C 2 буде 33 плюс 100. А ось іде USB-A плюс USB-C 1 вже буде 33 також плюс 100. А от далі вже цікаво. USB-C 1 плюс USB-C 2 буде
15 Вт максимально. І оце починаються приколи. Бо, наприклад, USB-A плюс USB-C 3 також буде 15 Вт. І на 3 порти буде 100 плюс 15 Вт, якщо USB-C 1 плюс C 3 плюс A. 100 плюс 15 буде C2 плюс USB-C 3 плюс USB-A. І буде в нас 100 плюс 15 C3, C1 плюс USB-C 2. Ну такий собі. І 33 плюс 15 буде A1 плюс C2 і C1. От тут вже розклад мені не подобається. Дуже слабенький. На 4 порти зовсім трагедія. 15 плюс 15 по 2 порти. На C2, на C3 буде 15 і A плюс C1 буде також 15. Ось такий в нас і розклад, а більш вони нічого не пишуть. У результаті заряджання з 0 до 100 ми отримали 72,253 тисячних Вт години. Щоб ви зрозуміли, це фактично 100% від заявленої ємності. Навіть він працює із коефіцієнтом 100,3%. Тобто ліпше із-за того термоінтерфейсу, який вони декларують, як я думаю. Хоча на розряд, давайте подивимось на розряд, бачимо 0%, і на розряд він нам видав 53,981, фактично 54 Вт-години. Давайте тепер на калькуляторі розкладу, чому він чесний і чому такі цифри. Давайте стосовно заряду, ви вже зрозуміли, стосовно розряду. 53, я навіть собі тут виписував, 981. Поділимо на 72 і помножимо на 100, щоб було ліпше рахувати. 75% фактичних. Щоб ви розуміли, це звичайний павербенк, у якого КПД 75%. І так і є. Усі павербенки мають КПД на трансформування, на конверсію енергії від, наприклад, того самого від заряджання в нас йде конверсування у різноманітні вольтажі. Так, це таке є. І 75% це звичайний. Але давайте ще скажу так. Справа в тому, що той Югрін, який я використовую, в ньому КПД 86%. Якщо перерахувати наємність цього павербанку, то той самий Югрін, коштуючи дешевше, віддасть більше енергії. А коштує дешевше. І в нього чесна зарядка 140 Вт на один порт Power Delivery 3. Це дуже прикольно. На заряджання так він бере 72 Вт-години, як і є, там трохи більше. І виходить, що в нас з вами чесний павербенк. Я не скажу, що він якийсь унікальний. Мене трохи не задовольняє розклад. І я б рекомендував взяти якийсь нексодовий павербенк, наприклад, від Ugreen 130 Вт, але на ті самі 20 тисяч Вт-годин, на ті самі 20 тисяч мАч, і він буде коштувати дешевше. А якщо хочете прям топ, то у такому ціновому діапазоні 51 бакс зараз, там є, наприклад, з дротами різноманітні комплекти, це 20 тисяч, а от 25 тисяч, 57 баксів він зараз коштує. І там буде, я вам скажу, ціна ще вища. Можна з зарядником купити, ціна трохи вища, але він буде набагато ліпший, він буде усе одно дешевше, ніж цей Базеус. Чи рекомендую? Так, рекомендую. Чи топовий він? Ні, не топовий. Звичайний павербанк зі самим звичайним КПД. Так, він швидкий, але розклад у багатопортовій зарядки просто-напросто відстій. 2 порти максимально, що він дає на нормальній швидкості. Мої рекомендації ви почули. Посилання в опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.